покаявся за окупацію. Що загрожує активісту Кримської весни? Сприяв безпосередньому захопленню території, подальшому референдуму. ФСБ в рясах. Патріарх Кирилл пожелав, щоб обов'язково були включені в маршрут Крим. Як російські спецслужби у 2014-му діяли під прикриттям московського патріархату? Располагались в храмах, вони там, звісно, хранили своє оружие, і, собственно, священники це совершенно не скривають. Некошерні артисти? Ми що, з винтовкою ходили, щоб Крим брати? Російських зірок не пустять в Ізраїль за гастролі у Криму? У артиста є більша відповідальність, тому що він веде за собою мільйони людей, і він є пропагандистом анексії і воровства. Привіт, це Крим Реалії. Участь у Кримській весні – моя помилка. Таке зізнання зробив севастополець Євген Куцарєв на суді у Херсоні. Під час окупації чоловік був у складі громадського руху, що стежив за українськими військовими та проукраїнськими громадянами у Севастополі. Інформацію передавали так званій самообороні та російській владі, вважає слідство. Підозрюваний визнав свою провину і розкаявся. Що загрожує кримчанину і чим саме займався Куцарєв під час окупації Криму? Контррозвідка СБУ викрила активіста так званої «Кримської весни». Заарештували жителя Севастополя, який приїхав на материк через пункт пропуску Каланчак. Це Євген Куцарєв, йому 45 років. Чоловіка підозрюють у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Це тяжкий злочин, за який дають від 5 до 10 років в'язниці. На суді дообирали запобіжний захід, Євген зізнався і покаявся у скоєному. Тричі назвав свої вчинки помилкою. Свою причетність до злочину, яку ми підозрюєте себе, знаєте, так? Да. Пояснення якісь хочете надати? Я фактично осознаю те, що допустив ошибку і починаю це осознавати, от спустя вже некоторе время, от вже останні роки пытаюсь вже осознавати і розуміти, що це була дійсно ошибка, і пытаюсь как-то з цим далі жити. Під час окупації він працював у першій міській лікарні Севастополя. Долучився до так званої самооборони міста, отримав медаль Міноборони Росії за «возвращення Крима». Ось що розповідав про свій внесок під час нагородження у червні 2014 року. Неожиданность, потому что никто не ожидал, что будут награждения. Но это, прежде всего, гордость, то, что мы хоть что-то, чем-то смогли помочь. Но мой вклад был то, что я собирал медикаменты для блокпостов, так как я работник первой горбольницы, мы немножечко помогли медикаментами. И то, что я участвовал в ночных патрулированиях по городу, вытлавливая всяких отморозков. Євген Куцарєв був учасником підрозділу під назвою «Автоканал Севастополя». Це об'єднання автолюбителів, зокрема таксистів, які координувалися за допомогою радіоканалу. Треба вбити камеру. Просто блокуйте і тримайте, ми на під'їзді. Так причина остановки його яка? Телеканал «Інтер» уничтожить матеріал. За інформацією телеканалу «Інтер», ці радіоперехоплення зробили українські військові. 7 березня 2014 року в Севастополі побили 5 журналістів. Нас блокують і всіх цих машин вибігають люди вооружені. От і от вони нас витягують з машини і починають збивати. Ну, били дуже жорстко. Парень з пістолетом, значить, він пістолет возле моєго уха держав, возле голови, і зробив кілька вистрілів, таких устрашаючих. У квітні 2014 року керівник автоканалу Севастополя підтвердив, про пересування журналістів повідомляли своїм радіозв'язком. Дійсно, це було передано по частоті автоканалу. Кримська прокуратура, розташована на материку, поки не має доказів, що Євген Куцарєв причетний до нападу на журналістів. Наразі слідство не володіє ще інформацією, чи причетна саме ця особа до цих подій щодо спричини тілесних пошкоджень журналістам. Слідство триває, перевіряються всі факти. За версією слідчих, під час окупації Євген Куцарєв інформував так звану самооборону та російську владу про українських військових і кримчан з проукраїнськими поглядами.
Він спочатку сприяв безпосередньому захопленню території, подальшому референдум, подальшому з метою легітимізації окупації півострова. Там були проведені так звані місцеві вибори. І він, як член цього клубу, цієї організації, забезпечував, сприяв проведенню цих всіх заходів. Ось як про рух автоканал Севастополя розповідали інші місцеві самооборонівці. У нас був прямий канал зв'язку з штабом Чорноморського флоту. Була така організація «Автоканал», якщо пам'ятаєте. Вони привезли нам радіостанцію, і ми хоч наладили зв'язь між блокпостами і обмінювалися інформацією про передвиження машин. Євген Куцарєв, якого тепер підозрюють у посяганні на цілісність України, 18 лютого їхав на материк до тітки та двоюрідних сестер. Уже не вперше після анексії. Я їхав к родственникам, які знаходяться в Одеській області. Я це роблю, стараюсь зробити два рази в год. Я один мужчина залишився в роду, тому потрібно хоч якось допомагати. І дуже довго їх не було, тому попросили приїхати, щоб немножко побути. Суд взяв чоловіка під варту на 2 місяці. Він може вийти під заставу в майже 182 тисячі гривень, але повернутися до Криму до кінця слідства не зможе. Дмитро Євчин, Олександра Шевченко, Ірина Домащенко для «Крим Реалії». Розвідка з іконами в руках. У січні 2014 року Росія привезла до Криму християнські святині дари волхвів, що зберігаються в Греції. Ці дари вважають православні, принесли Ісусові невдовзі після його народження, і вони мають цілющу силу. Разом із цими святинями до Криму прилетіла група росіян, яка провела переговори з тоді ще спікером парламенту Криму Володимиром Константиновим та маловідомим у 2014-му проросійським політиком Сергієм Аксьоновим. Як під прикриттям церкви Москва розпочинала окупацію Криму? Дивіться. Дари волхвів – одна з найважливіших святинь для православних. Це цінна ароматична смола, смирна, ладан та золоті пластини підвіски. Вважається, що все це було принесено в дарунок новонародженому Христу. Дари зберігаються в монастирі Святого Павла на горі Афон. У 2014 році вони вперше за 5 століть покинули Грецію. І 24 січня російська церква привозить дари до Києва. Ми принесли сюди чесні дари волхву благочестивому народу України по благословенню святейшого патріарха Московського і всія Русі Кирилла. Акція під патронатом Російської православної церкви. Оплачує вояж дарів російський православний олігарх Костянтин Малафєєв. Ми все це фінансуємо, фонд Василя Великого. Керує охороною Ігор Гіркін. Ось він на відео в Києві. Полковник ГРУ, який використовує псевдострілков. Криму у маршруті святині взагалі не значиться. Але план змінюється буквально за день. І 30 січня дари везуть літаком Малафєєва до Криму. Святейший патріарх Московський всія Русі Кирилл пожелав, щоб в рамках принесення святих дарів, чесних дарів волхвів сюди, в приділи Руської церкви, обов'язково були включені в маршрут принесення Крим і Сімферополя, Севастополь. Влітку 2014 року МВС України відкриє на Костянтина Малафєєва кримінальне провадження за підозрою в створенні воєнізованих або збройних формувань. В інтерв'ю BBC Малафєєв заявляв, що, мовляв, його роль в акції з дарами лише духовна. В Севастополе подходишь к очереди и спрашиваешь: «Простите, вы за что будете молиться?» «Конечно, чтобы Севастополь был русским». И вот так вся очередь. Все, от малышей до бабушек, говорили это. Если бы я сам этого не слышал, я бы не поверил, потому что не было ни одного другого ответа. Что касается нашей скромной роли, она была исключительно религиозной. А то, что со мной находились некоторые депутаты Госдумы, ну, они верующие люди. Інше почула в Сімферополі і показала кримська журналістка Ганна Андрієвська. Вона знімала, як дари привезли до Сімферополя і спілкувалася з людьми. Настрої були дуже різні. І я пам'ятаю, що коли я спілкувалася з цими людьми, які там стояли вже кілька годин на морозі, я питала в них, і вони розповідали, що вони прийшли для того, щоб в країні був мир. Що ми хочемо, щоб був мир в нашій державі Україна. Ніхто не згадував про те, що це була акція у співпраці з російською стороною, да, що вони разом привозили ці дари волхвів в Крим. Тобто люди стояли саме з настроєм, що був мир в нашій країні, в Україні. Ось кілька тих інтерв'ю кримчан у січні 2014 року.
Такой момент для страны сложный, поэтому хотим очиститься сами и немножко помолиться за страну. Попросить мира и тепла для государства Украина. Навіть благочинний Севастопольського округу Православної церкви Московського патріархату Сергій Халюта тоді використовував слова «наша держава». Это молитвенный ответ на вызов, который сегодня прозвучал в нашем государстве. Севастопольцы молятся о единстве нашего государства. Севастопольцы молятся о мире в нашем государстве. Працівником ФСБ цього священника вважає Сергій Гайдук. Він на початку березня 14-го очолив український флот у Криму і мав таку інформацію про Сергія Халюту. Ну, мені очевидно було, що це ФСБшник, одягнений в рясу. Ну, потім це підтвердилось, тому що він там збирав матраси там, і розміщав на територію святині якраз військовослужбовців Російської Федерації. Я говорю, я дав команду вас на територію військової частини не пускати. Командирам до виконання. Заходи безпеки та охорону під час перебування дарів волхвів у Криму організовували не кримчани. На це у Сімферополі звернула увагу журналістка Ганна Андрієвська. Це були абсолютно не кримські люди, і у них були якісь списки там засобу масової інформації, кого пропускати, кого не пропускати. І було видно, що, наприклад, ті ж охоронці перших осіб Криму, які себе відчували хазяями да, на будь-яких офіційних заходах. Тобто в той момент я пам'ятаю, що вони самі були вже не головними в цьому процесі. Окрім Гіркіна, який організовував охорону, та Малафєєва, який усе фінансував, у складі делегації були депутат Держдуми Росії, політик від «Єдиної Росії», афганець, який в молодості жив в Партеніті, Олег Лєбідєв, та екс-депутат Держдуми, який пізніше став співзасновником руху «Антимайдан» в Росії, Дмитро Саблін. Вже після того, як був помічений в цій ситуації, він дуже часто їздив до Сирії і проводив зустрічі з патріархом Антіохійським. Ми можемо зрозуміти, що Саблін він від російської влади чи від Міністерства оборони теж має певні повноваження курувати оці перемовини, задіючи релігійний факт. У 2020 році Ігор Гіркін в інтерв'ю «Гордону» прямо розповів, що робив у Криму під час привезення дарів волхвів. Я познайомився з Аксьоном, оскільки козаки із Аксьоновської організації охороняли дари волхвів Сімферополя. Тоді ж я встановив контакт з офіцерами із штабу флоту Чорноморського, Українського Чорноморського флоту. Ну, еще ряд провел встреч. Соответственно, когда события начались, я просто и поехал советником к Аксенову, имея очень аморфную задачу помогать ему всеми силами и возможностями. Поки кримчани стояли в чергах до святинь, з ким зустрічалися ті, хто їх привіз? В розмові зі спікером парламенту Криму Константиновим модератором був депутат Дмитро Саблін. Він і Малафєєв говорили спочатку про те, що потрібно піднімати прапор незалежного або, як мінімум, автономного Криму. На цих зустрічах був і тодішній віце-прем'єр уряду Криму Рустам Тимиргалієв. На площадке были Саблин, Малафеев и еще два интересных человека, которые также сопровождали дары волхвов. Они не публичные. И вот тогда откровенно стоял разговор, готов ли Константинов в случае возникновения хаотической ситуации в Киеве на какие-то более резкие действия, связанные с автономностью Крыма, с меньшей зависимостью Крыма. Константинов очень удивился, или, по крайней мере, сделал вид. В тот момент он общался очень дипломатично, но я знаю Владимира Андреевича давно и знаю его про российские настроения. Мы с ним на этом же катке неоднократно говорили о том, что вариантов у Крыма на самом деле не остается. В интервью с Тимиргалиевым журналист «Ведомостей» заявил про впевненість, что Саблін не міг самостійно говорити від імені Москвы. На це Тимиргалиев відповідає, цитую: «Я этого точно не знаю, но могу предположить, что какой-то центр управления был». Кінець цитати. Усі події за лаштунками привозу релігійної святині – це один з яскравих прикладів того, як російська держава використовує РПЦ для своєї політики за кордоном, вважає релігієзнавець Дмитро Горівой. Був задіяний до цього і, скажімо так, бенефіціар, власник цієї реліквії – це настоятель Афонського монастиря Симона Петра, ігумен Парфеній. І, власне, тоді його роль якось не була активно помічена,
Але вже потім, через 4 роки, коли от в нас стартував автокефальний процес, я особисто відслідковував інформаційні повідомлення Московської патріархії, і вони використовували авторитет цього старця для того, щоб вкидати негативні такі дискредитуючі меседжі і наративи щодо української автокефалії. Костянтин Малафеєв і зараз продовжує політичну діяльність під дахом РПЦ, зазначає релігієзнавець Дмитро Горівой. Він є заступником патріарха Кирила в такій організації, як Всесвітній Російський Народний Собор. Це така їхня квазі-релігійно-політична площадка, майданчик для от просування таких ідей по утриманню, по впливу на оточуючі країни, на збирання, що називається, руських земель, відновлення от там історичної Росії, як вони називають, або там другого Радянського Союзу. Московський патріархат у Криму відіграв свою роль в цілому в окупації півострова, підкреслює релігійний публіцист Тетяна Деркач. В Керчі, когда происходила высадка лиц неопознанных совершенно, но вооруженных, они действительно располагались в храмах, они там, естественно, хранили свое оружие, и, собственно, священники это совершенно не скрывают. Мне кажется, что этим священникам было известно нечто большее, чем простым крымчанам и украинцам на материке. Потому что когда происходил захват воинских частей украинских, то естественно, что россияне брали с собой священников, которые уговаривали не воевать против братьев. Значит, священники были готовы. Крим Реалії звернулися за коментарями до Московського патріархату УПЦ, до РПЦ та до Міноборони Росії. УПЦ Московського патріархату та Міноборони Росії не відповіли на аналогічні запити щодо участі священників у тих подіях від російського видання «Медуза». У 2018 році Служба безпеки України розробила інформаційний буклет, в якому заявляється про використання Росією релігійних структур Московського патріархату в гібридній агресії. Йдеться там і про дари волхвів. Використання Московського патріархату спецслужбами РФ для підготовки анексії Криму. 30 січня 2014 року. Озброєна група терориста Ігоря Гіркіна, стрілкова, здійснює розвідку у місті Сімферополь під прикриттям охорони церковних святинь Дари Волхвів. Редакція звернулася за подробицями щодо тих подій та їх ролі у підготовці окупації та анексії Криму до Служби безпеки України. В інтерв'ю нам відмовили, причин не пояснили. Лише підкреслили, що в СБУ, цитую, на постійній основі досліджується та документується протиправна діяльність осіб, причетних до анексії Автономної Республіки Крим у 2014 році. Кінець цитати. Олексіна Драгань для Крим Реалії. Виступав у Криму «Не заїдеш в Ізраїль»? Молода асоціація акторів «Маген» хоче заборонити гастролі в Ізраїлі російським зіркам, які незаконно відвідували Крим. Причина – пропаганда окупації. Ізраїльтяни порівняли афіші на землі обітувані та у Криму і склали стоп-лист російських зірок. У ньому 59 людей. Співачка Лоліта, яка теж у списку, сказала редакції «Крим Реалії», що розпочалася боротьба за гроші глядача після пандемії. А чоловік співачки Валерії Йосип Пригожин заявив, що вони з дружиною, цитата, «не бандити, а творчі люди» і не ходили брати Крим із гвинтівкою. Чи правда, що Ізраїль може покарати за гастролі на анексованому півострові? Розбиралася моя колега. Ізраїльські актори проти російських зірок, які незаконно відвідували окупований Крим, а саме потрапили туди із сусідньої Росії, не пройшовши український прикордонний та митний контроль. Знайомтеся, це Дім Амор, уродженець українського конотопа «Репатріант». Патріот України, і наш призив не нарушати закони України, не в'їжджати, не агітувати, не окупувати.
Він – голова Асоціації ізраїльських акторів «МАГЕН», що в перекладі «Щит». Його організація хоче, щоб російським артистам, які виступали на анексованому півострові, заборонили в'їзд в Ізраїль або гастролі там. У стоп-листі російських зірок – 59 співаків, акторів та шоуменів. Серед них – відомі за межами країни Філіп Кіркоров, Ольга Бузова, Лоліта Мілявська, Діма Білан, Валерія, Сергій Лазарєв, Поліна Гагаріна та Світлана Ходченкова. Артисти Росії нарушають закони в одній країні і обогащаються з допомогою іншої країни. Тобто вони приїжджають в Ізраїль і виступають, як нічого не бувало. При цьому вони є пропагандистами окупації і воровства території України. Ми звернулися до російських знаменитостей, які потрапили до списку. Першим відгукнувся чоловік та продюсер співачки Валерії Йосип Пригожин. Валерія здесь при чем? Она что, военноначальник, что ли? Она что, министр обороны? Она артистка. Она выступать должна везде. Для меня это ассоциация лохов, бездарных людей. Они хотят запретить что? Въехать в их страну, но она туда особо не ездит. Она приезжает, если только навестить мою маму. То есть они хотят на сегодняшний день сделать мою маму несчастной. Они хотят обезглавить мою мать, еврейку, которая живет 30 лет в Израиле, которая не увидит свою невестку. Они циничные мерзавцы. Я их не знаю, но они циничные мерзавцы. Голова Ізраїльської асоціації акторів вирішив діяти так. Через адвоката у Києві звернувся до Служби безпеки України. На його думку, там мають розпочати кримінальне провадження щодо російських артистів, які приїжджали до Криму після анексії. Далі – ухвала українського суду. Якщо той визнає зірок правопорушниками, асоціація акторів звертатиметься до Міністерств внутрішніх справ і культури Ізраїлю. МВС може заборонити в'їзд до країни, а Мінкульт – відмовити в оренді державних майданчиків. Коли вас збудять уголовне діло, ми це переведемо на іврит і довіримо у нотаріуса. І, звісно ж, ці списки будуть передані в МВД. І будемо місяць до дня приїзду дополнительно сообщати о этом человеке, который должен будет посещать Израиль. Мы будем обращаться в театральные залы. И в Министерство культуры, если эти артисты собирают зрителей на госсценах. Это первое. Второе, мы все равно будем делать, мы уже выделили, наша организация уже выделила деньги на компанию, которая будет идти на русском языке для русскоязычных израильтян, чтобы не покупали билеты. Йосип Пригожин вважає, що ні він, ні його дружина Валерія нічого не порушували. В тот момент, когда Крым стал российским, как я могу туда не ездить? Кто мне может запретить? Не отнимайте у нас свободу, мою свободу не отнимайте. Пусть они не надеются, и никаких уголовных дел в отношении нету ни Валерии, ни Пригожина, никого. Какое может быть уголовное дело? Мы что, с винтовкой ходили, что Крым брать? Дім Амор відстежив ціни на концертні квитки російських артистів. Гадає, що Ізраїль – важливий для них ринок. Смотрите, билет в Ізраїлі на Филиппа Киркорова стоит 800 шекелей. Это больше, чем $200 билет. Они продают обычно по 2000 билет. Співачка Лоліта теж потрапила до списку зірок, яким хочуть заборонити гастролі в Ізраїлі. Лоліта має громадянство цієї країни. Вона відповіла нам, що причина кампанії – змагання за гроші глядача. Всегда люди, обделенные талантами, продвигают себя методом Иуды. В роли 30 сребреников выступает обычный дележ территории сцены после снятия ограничений. Зритель, соскучившийся по зрелищам, должен кому-то отдать свой шекель за билет. И понятно, что конкурентов надо убирать с рынка. Но может лучше совершенствоваться, придумать что-то яркое и новое? У людей, занятых делом, а не пиаром, нет времени на интриги. Хотя Жириновские, эпатирующие и хайпующие на политических ситуациях, есть в каждой стране. Схожей думкой Йосип Пригожин. Понимаете, они выбирают жертву для пиара, для рекламной кампании. Им нужен кто-то за кого-то зацепиться. Спілка МАГЕН створена у жовтні 2020 року. Її мета – підготовка і захист ізраїльських акторів театру та кіно. Ми запитали в голови, може він пішов проти російських артистів через конкуренцію? Они не могут быть конкурентами, потому что я, во-первых, не эстрадный артист и не режиссер эстрады.
мы не ставим на русском языке, у нас все идет на иврите, поэтому они даже не ставят эти концерты в театры, в которых я ставлю ее работу. То есть они не являются конкурентами. Мета кампанії – боротьба з пропагандою окупації півострова, додає Дім. Це могло б іскусство, якби не було резолюції ООН, не було б нарушення міжнародного права, і Україна б сказала, да, пожалуйста, в'їжджайте, все нормально, украли, ну і слава Богу. Цього нет. Це не можна назвати іскусство, це є пропаганда. У артиста є більша відповідальність, тому що він веде за собою мільйони людей, і він є пропагандистом анексії. І воровства. Це Олександр Августінов, адвокат Діма в Україні. Каже, до російських артистів немає нічого особистого, але воно порушило українські закони. Яке моє відношення до цих артистів? В мене відношення позитивне. Більше того, скажу, я слухаю музику і російську, і українську, і немає в мене якогось предвзятого відношення, але бажання мого клієнта полягає в тому, щоб ці особи дотримувалися законодавства нашої країни, законодавства європейських країн, взагалі міжнародного законодавства. Мы не нарушили границу, и мы сегодня, посещая Крым, не нарушаем закон Российской Федерации. Мы не являемся членами европейского сообщества, мы не являемся гражданами Европы, мы являемся гражданами Российской Федерации. Адвокат наполягає, що російські артисти скоїли кримінальні правопорушення. Мовляв, вони сприяли насильницькій зміні конституційного ладу, посягали на територіальну цілісність і недоторканність країни. Адвокат звернувся до Служби безпеки України, там поки не відповіли. Тоді він пішов до суду. Ми вимушені самі звертатися в інші органи, вплоть до Ради національної безпеки України. Ухвалою суду буде зобов'язана Служба безпеки України відкрити кримінальне провадження. Радіо «Свобода» надіслало запит до СБУ. На момент ефіру відповідь не надійшла. Ми знайшли ось такі заяви російських артистів зі списку Ізраїльської асоціації. Я вважаю, що дійсно Крим наш. Крим – це моє любиме місце в Росії. Це любиме місце відпочинку. Если бы ты с Херсонской области заехала, смотри, было бы иначе все. Вот сейчас я буду через жопать. Сергій Мокринюк, колишній співробітник Українського міністерства тимчасово окупованих територій, керував розробкою персональних санкцій проти іноземців, зокрема тих, хто незаконно відвідував Крим. Якщо держава Україна в свій час прийняла рішення, що треба застосувати санкції до маловідомого археолога, який незаконно здійснював розкопки в Криму, то питання в тому, щоб ґрунтувати, чому відомі російські співаки є загрозою, мені здається, легше проблема. Каже, ізраїльська ініціатива може погано закінчитися для російських знаменитостей, якщо її одночасно підтримують Українське міністерство культури, реінтеграції та Рада нацбезпеки і оборони. Наступний крок – міжнародні санкції. Як тільки закордонні партнери побачать вплив такої дії, як заборона культурного зв'язку з конкретною токсичною особою, вони побачать, наскільки це дієвий інструмент. Лоліта сказала нам, що звернеться за захистом до свого адвоката. На всякий случай поговорю со своим израильским адвокатом. Вдруг папаше Дорсету эта выходка обойдется в копеечку. Йосип Пригожин розраховує на підтримку Росії. Водночас заявив, що вони з Валерією готові відвідувати Крим через материкову Україну. Как мы можем через Украину приехать, если нас туда не пускают? Мы готовы заехать в Крым через Украину? Мы не бандиты, мы творческие люди. В Україні є перелік осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Там 171 людина. Більшість складають росіяни – актори, музиканти, режисери та продюсери, яким заборонено в'їзд до країни. Цей перелік частково збігається зі списком Ізраїльської асоціації акторів. Олександра Шевченко для Крим Реалії. Спеціально для кримчан наша редакція відкрила телефонну лінію, її номер 8 800 301 69 75. Дзвінки безкоштовні, ви також можете залишити звукове повідомлення. Якщо у вас є питання, проблема чи ситуація, яку ви не можете вирішити в Криму, телефонуйте в редакцію «Крим Реалії», також пишіть на електронну пошту, дивіться програми в Ютубі та у Фейсбуці. Це було «Крим Реалії», ми показуємо, як живе окупований Крим. До зустрічі за тиждень.